Внаслідок обстрілу Миколаєва вночі 27 квітня значних ушкоджень зазнали дахи двох багатоповерхівок. За словами мера Миколаєва Олександра Сенкевича, невдовзі покрівлю повноцінно відремонтують, а зараз готують тимчасове перекриття. Далі пряма мова. Використання бюджетних коштів на капітальний ремонт будь-чого – це дуже серйозний процес. Це не можна просто відремонтувати. Потрібно провести зараз проєктування, отримати експертизу, провести закупівлю і після цього накривати цей дах. Зараз там надана задача, щоб зробити тимчасову покрівлю до капітального ремонту цих об'єктів.